First of all, allow me say million times thank you, Europe, for support us. You stop bloody, you stop aggressive, you stop Yanukovych. And unfortunately, we lost a lot of people for that. I mean, to change everything in our country. Дуже сьогодні мені важко говорити, тому що в Україні сьогодні люди плачуть за загиблими, люди продовжують просто шоковані всі в Україні тим, що сталося. І незважаючи на те, що я там стояла і все бачила, і в метрі від мене взривалися гранати, ви знаєте, страшно до того, що ти дуже швидко звикаєш і не маєш страху. Хоча моїм батькам дуже важко про це було чути, що я стою на Майдані, довкола взриваються гранати, і мені не страшно, я до цього звикла, і я сказала, що я мушу там бути. І все я бачила на власні очі. І знаєте, саме тому я сьогодні тут, тому що ці смерті мають бути недаремні. Якщо люди загинули за те, щоб пішов Янукович, а прийшли такі подібні люди до нього, може менш агресивні, не такі диктатори, але із старої системи, це Майдан нічого тоді не добився. Ми боролися за те, щоб отримати нову систему в країні. Ми боролися за євроінтеграцію. Ми боролися за європейські цінності. Ми хотіли стати нормальною демократичною країною. Ми хотіли, щоб гроші, які Україні виділяють, щоб вони не розкрадалися через корупцію. І хотіли, щоб всі інститути влади були нам зрозумілі і прозорі. Чому саме так формується уряд? Чому такий вплив політичних партій на ті процеси, які мали би бути поза політикою? Сьогодні українці мають дві проблеми. Перше, ми не розуміємо далі, яким чином сьогодні буде впроваджена демократія в Україні. Ми, як громадські активні діячі, зобов'язані зробити все для того, щоб не дати політикам зіграти знов свою гру. Не суттєво, яка це буде гра, але це буде знов політична гра такої самої старої системи. Моя ініціатива тут зустрітися з такими людьми, як Верховштадт, який був на Майдані і все бачив на власні очі, як містер Малосов, який був на Майдані і все бачив на власні очі. Ви бачили, що санкції зупинили владу. Не кров людська, не сльози, не біль, а саме гроші зупинили владу. То ми повинні зробити все для того, щоб корупції в Україні більше не було. Все. Ми повинні все зробити для того, щоб організувати тут групу, платформу Майдан, як ми разом це назвали, яка разом з громадським сектором в Україні будуть якісно співпрацювати. Це позаполітичний процес. В цьому немає політики. В цьому є нормальний розвиток демократії, практичний, з експертами, які будуть їхати в Україну. І ми будемо просити про вас, щоб ви надсилали експертів в Україну, які будуть вивчати процеси. Це демократично чи ні? Нам потрібна ваша оцінка. Чи це демократично те, що відбувається в Україні, чи ні? Чи демократично формується уряд? Чи демократично готуються вибори? Чи це демократично? Нам це необхідно. І друга річ, яка є небезпекою зараз для українців, це є тотальна ідеологічна інформаційна провокація. Немає націоналістичних, фашистських і інших антисемітських настроїв в Україні. Нема, не було і не буде ніколи. Будь ласка, Європа, запам'ятайте це. В Україні співпрацюють, співіснують разом всі церковні конфесії. Так звана
Всеукраїнська рада церков, туди входять всі конфесії. Це означає, що християни, мусульмани, євреї, всі разом. Про це заявив голова єврейського комітету Вадим Рабінович, якого я дуже добре знаю особисто. Він підкреслив, антисемітських настроїв нема в Україні. Проте наші священники звертаються в інтернеті, у Фейсбуці, у Твіттері до росіян. Перестаньте, росіяни, називати нас фашистами і націоналістами. Ми українці. І ми боролися просто за свою країну. Проти злочинності, проти корупції, проти диктатури. І те, що сьогодні вам тут поступають факти, що в Україні є міжнаціональні конфлікти, запам'ятайте, це неправда. Це є провокаційні речі, які розв'язують конфлікт в Україні. Це є чергова зброя проти України. Сьогодні вона ідеологічна, інформаційна. Тому що на сході України продовжують показувати новини іншої держави, і люди бачать абсолютно іншу неправдиву інформацію. Не може інша держава розповідати про процеси, які відбуваються в країні, ні разу не спілкувавшись з жодним представником Майдану, ні разу не відправлявши свою камеру на Майдан. Не може аутсайд країна давати оцінку тому, що відбувається в Україні. Це і є провокація, або іншими словами, пропаганда проти української держави. Ми не хочемо бути причиною жодних конфліктів. Україна є дуже мирна країна, повірте. І те, що в нас сталися ці події, для нас самих це великий шок. Величезний шок, який ми ніколи не забудемо. Ми не хочемо, щоб через нас сварилися держави, щоб через нас сварилися політики. Навпаки, Україна не побоялася пролити кров за міжнародні цінності, в тому числі і європейські. Ми навпаки хотіли згуртувати всіх навколо цих цінностей і показати всім, що люди не боялися померти за ці цінності. Вони пішли без зброї на снайперів, на автомати Калашнікова. Подумайте, наскільки відважні були ці люди. І подивіться список людей, яких вбили на Майдані. Ви побачите, що це прості українці, фермери, працівники зі всіх регіонів України. Зі сходу, з центру, з заходу, з півдня. Там були люди із Кіровограду, із Харкова, із Одеси, з Дніпропетровська, яких вбили. Це хіба фашисти? Це були українці. Прості українці. Будь ласка, допоможіть Україні зберегти цілісність держави. Допоможіть Україні вилізти з цієї, викарабкатися з цієї важкої ситуації, в якій ми сьогодні опинилися. Політичну, економічну кризу спричинили всі останні події. І ви розумієте, чому. В останній момент Янукович виїжджав, і, очевидно, вся ця команда вкрала останні гроші в України. От щоб не допустити майбутньої корупції, ми для того і хочемо створити цю платформу «Майдан», створити всі умови для нормальних демократичних процесів в Україні. Цим буде займатися громадський сектор. Люди, які ніколи не підуть в політику і не будуть мати політичної чи фінансової мотивації. Ці люди, такі як я, просто будуть робити свою волонтерську роботу для своєї країни. Я музикант і хочу дуже повернутися на сцену. Але сьогодні, коли я відчуваю далі, що Україна в небезпеці, я не маю права просто займатися музикою. І я повинна допомогти всім українцям добитися те, заради чого ми вийшли на Майдан, і за чого ми так багато втратили людей. Ми дуже просимо про все те, що ви і робили, про професійну підтримку Україні. Не дати можливості вбити цілу країну, не дати можливості роз'єднати цілу країну і допомогти встати нам на ноги. Ми вам безмежно за це вдячні.
Ми боролися і будемо боротися за європейські цінності і хочемо бути в європейській сім'ї. Дякую.